На календарі 24 липня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 21 хвилині, захід о 20 годині 35 хвилин. Тривалість дня 15 годин 13 хвилин. Місяць у Скорпіоні. Йде 10-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Ольга, Єфимія, Олена. Вітаємо їх з ним Янгола. За народними прикметами, якщо похолодає під час дощу, ознака того, що незабаром погода поліпшиться. А зараз якою буде погода 24 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода без опадів. Вітер східний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 37%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 26-33 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 26 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 31-33 градуси тепла. Максимальна температура сьогодні 37,5 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 12,5 градусів тепла у 1996 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 24 липня? Овни. Важкий, небезпечний день, що несе як позитивні, так і негативні тенденції. Не виключені несподівані повороти в долі, які приведуть до фінансових втрат. Будь-яке рішення може мати найнесподіваніші наслідки. Тельці. День має позитивні і негативні тенденції, ймовірно, нове спокусливе знайомство, але не поспішайте до нових любовних перемог. Можливо, ви приймаєте бажане за дійсне. Близнюки. Суперечливий день, у фінансовому становищі намічається підйом, однак непередбачені витрати поглинуть більшу частку прибутку. Ймовірно, нове знайомство, але не поспішайте до нових любовних перемог, можливі самі тяжкі наслідки. Раки. Можливо, що справи у вас підуть добре, зараз важливо сконцентруватися на головному, проникнути в суть речей, втілити задумане в реальність. Ви зможете об'єднати в собі бажання оновлення та тверезий розсудливий погляд на речі, у результаті чого велика ймовірність матеріального успіху. Леви. Сьогодні не виключені несподівані повороти в долі, які приведуть до фінансових втрат. Розраховуйте на допомогу оточуючих. Ваше благородство і щедрість натури такі, що партнери негайно відгукнуться на заклик. Діви. Не виключені проблеми з особами протилежної статі, нові ідеї або сторонній вплив несуть обман. Всі питання вирішаться, якщо ви будете діяти обдумано і обережно. Вірогідні невеликі складнощі зі здоров'ям. Терези. Вірогідні сутички з зовнішнім оточенням, наприклад, з колегами по роботі або сусідами по будинку. Сьогодні у літніх людей можуть виникнути серйозні проблеми зі здоров'ям, тому варто звернутися до лікаря. Скорпіони. Активний робочий день, можливо, він буде наповнений подіями, одна частина яких буде пов'язана з вашою активною діяльністю, а інша – з діяльністю вашого найближчого оточення. Внутрішня зібраність сприятиме посиленню авторитету у колег та начальства. Рекомендується сконцентруватися на якійсь одній проблемі. Стрільці. Зірки обіцяють успіх у сфері професійної діяльності, захопленість справою і вміння раціонально розподіляти час позитивно позначиться на результатах роботи. В особистому житті ймовірні обмани. Нове знайомство закінчиться розчаруванням. Козероги. Важкий, небезпечний день. Зберігайте витримку і холоднокровність. Не реагуйте на те, що відбувається. Багато що залежить не тільки від вас. Водолії. Несприятливий день для ділової активності. Ні в якому разі самі не робіть в цей період жодних великих капіталовкладень або покупок. Вірогідні конфлікти з зовнішнім оточенням. Риби. День відзначений концентрацією сил і перетворенням енергії. Рекомендується зосередитися і прикласти всі сили в найбільш важливому напрямку діяльності. Будьте обережні у витратах, контролюйте фінансову сферу. Ймовірно, що проблеми родичів зажадають від вас моральної та матеріальної підтримки. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!